У США розвивається податковий скандал. Податкову звинувачують у переслідуванні консервативних груп, які критикують президента Обаму. Звільнений через останній гучний скандал з посади керівника податкової адміністрації США Стівен Міллер свідчив сьогодні у Конгресі. Він вибачився за дії своїх підлеглих. За його словами, дії його відомства не були навмисними. Більше про останні політичні скандали у Вашингтоні Андрій Годованець. Президент Обама потрапив у складну ситуацію. Кілька гучних скандалів одночасно розгорілися навколо членів його адміністрації. Законодавці, як республіканці, так і демократи, обурені діями податківців, які особливо прискіпливо розглядали прохання про звільнення від податків організацій, пов'язаних з консервативним рухом чуювання, що об'єднує опонентів Барака Обами. Податківці зізналися, що переслідували консерваторів. Я хочу запитати, не хто через це подасть у відставку, а хто через цей скандал сяде у в'язницю? Президент, не гаючи часу, прийняв відставку керівника податкової інспекції країни. Це неприпустимо. Американці мають повне право обурюватися. Я особисто обурився, коли дізнався про це. Я не прийматиму такі дії, особливо у податковій службі. Однак республіканцям цього мало, і вони вимагають глибшого розслідування справи. Зараз ми побачили лише верхівку айсберга. Американці чекають на відповіді, і я збираюся їм допомогти дістатися до самого низу цього льодовика. Скандал з податковою – лише один з кількох гучних скандалів навколо адміністрації Обами. Так, республіканці продовжують вимагати знайти винних у загибелі американських дипломатів у Бенгазі. А Міністерство юстиції намагається виправдати незаконне прослуховування телефонних розмов журналістів Associated Press. Схоже, що Міністерство юстиції почувається безкарним за речі, які вони роблять незаконно. Чимало законодавців, як також правозахисників, вважають прослуховування телефонних розмов журналістів ударом по свободі слова. Удар, завданий вільній пресі, є дуже відчутним. Виглядає, що президент Обама може приєднатися до довгого списку своїх попередників, які під час другого терміну президентства опинилися у складних ситуаціях. Кожен президент на п'ятому-шостому роках правління зіштовхується з проблемами. І якщо у нього немає гарних стосунків з обома палатами Конгресу чи абсолютної підтримки народу, йому нема на кого покластися. Річард Ніксон пішов у відставку через скандал з прослуховуванням політичних опонентів. Рональд Рейган виявився вплутаним в іранський скандал. А Білл Клінтон прославився через роман з Монікою Лівінські. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».